ой най бухонь ому, ила ому ой дві. Нянга бояка, нянга горобчі, ой ому косил. Ой омоду, нучку пікта бічені, нюгу бядо ойду. Ойду тені ангнядо нучкам бічі. Ой тені цууле, то тені всі запорі, ойду лоцорі, то тепі омочігуй піктав. Ой омова, амін, ільдамані ангохані сена, міда ой туйбі омовду, урахамбі, мі амінбі омову туй омову ангохам бічні. Тобто уїхані, тобто таванки дя, мімбя амусихані бічні, мі сонгоду я. Мі тені они унди бичини амоду, туйби амоду си урхси. Ой омока бойка, онтише горобчи уйду авханьос, уйсарень хам ти уйду бичин нучка сагди наха. Ödede ulla. Ay boyaka amosilba bu manaladi. Gası jasildi bu iwa amukamba angutsa po sarina sal bi itkhana sal bi ay amukosilba anguha naida bi. Ay amuwatuy bisirachi uyu bichichi tataptani aydu бабака, баба, ночь курсоба, бабака чибичичи, айду.